Зберегти поштові відділення у селах та не звільняти листонош, наказав президент Петро Порошенко на зустрічі з міністром інфраструктури Володимиром Омеляном та керівниками «Укрпошти». Глава держави також закликав посадовців не збільшувати тарифи на доставку пенсій. Я ініціював внесення до державного бюджету 500 мільйонів гривень, які би компенсували збитки «Укрпошти» по доставці пенсій. І я впевнений в тому, що на сьогоднішній день це має бути точно виконано